дякую. За те, що ви мені таку кадра виховали разом з Інгою Степановою. Так я знаю, що ви. Бачите, це добре, що радикальну команду підготували такі кадри, якими сьогодні Ляшко пишається. А ти, Кіта? Сергіва, дай поважно, ми вітаємо. Потрібно отримують дві душі. Доданням звичаєм даруємо нашу гостинність, хліб і сіль. Ми щиро вдячні вам за те, що ви завітали нас рікову та післямемний день. Сприйміть цю перевагу, як щедрості та гостинності до Станівщини. Дякуємо. Дякуємо. Треба пробувати, який у школі гарний каравай. Так. Інгеспан, пробуйте. Квіточка? Може так квіточка. Сергій Іванович. Ти що для влади спухли. Ну це таке діло. Ну, що заслужили? Що заслужили? Дякую вам за щедрий каравай, бо це, напевно, результат будь-якої праці. І в тому числі ми сьогодні бачимо теж результати нашої спільної роботи. Тому хай наш ювілей буде такий, як цей красивий як каравай, а школа і далі прикрашає нашу рідну заставну. Ми вам дуже дякуємо і ласкаво запрошуємо до Застанівської ЗОЖ і на урочисті відкриття нашого спортмайданчика. Поїхали! Просив журналістів, щоб вони зняли обов'язково ці цифри. Так. Як 162? Ти ж 162. Я знаю. Будем на дизайн класс, так попускожим пройдем. Да. Сейчас в школу ходят? В каком классе? В першем? Бачишь, красивая школа, подобается? А мы дальше уже бегаем, конечно. Вообще. Вспыхает. Візьміть, будь ласка, це фішку. Кажи, світло. Є, Анатолія, прошу вас. Маленький, така подумка. Що ми робимо? Зараз ми зберемося. А вот мы
Я вас вітаю з новим відкриттям нового спортивного майданчика. Як каже наш лідер Олег Ляшко, наші діти, наші українці мають всі бути розумні і здорові. Так от хай в цій школі ви отримуєте знання, а на цьому майданчику зробіть все, щоб ви були здорові 100 років мінімум. Вітаю! Так, з днем народження, рідна школа. Ходімте святкувати у будинок культури. Дивіться, на випускному, коли ми з вами зустрілися, я подарував цей м'яч, так? Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи думав я, чи ми разом з нашою командою, Інка Степановна, головою обласної організації Радикальної партії і місцевою владою, що ми для того, щоб ви грали добре цим м'ячом, у вас були такі умови. Можливо, ми ще і висловою про це не знали. Але, слава Богу, склалися так в державі обставини, що наша фракція подала пропозиції до Кабінету міністрів щодо розподілу субвенцій з державного бюджету на місцеві бюджети, які було передбачено в цій пропозиції за підписом лідера Олега Ляшка. Було звернення до Кабінету міністрів, щоб виділено було кошти для будівництва в Заставнинській школі у такого класного спортивного майданчика. Я вам скажу, коли ми, він вже був побудований, приходили сюди багато людей і питали, а це, каже, справжня трава чи штучна? Ну, можливо, у вас теж з'явилось таке, ну, скажімо, питання, коли ви підходили. Це говорить про те, що нові технології сьогодні дозволяють вам під час гри зберегти здоров'я, вона буде менш травматична, це покриття. І дозволить вам більше залишатися в строю, грати в рідній команді, для того, щоб отримувати перемоги на турнірах, на змаганнях різного рівня. Я сьогодні теж підготував для вас сюрприз, але поки зараз м'ячі до нас прийдуть, я хочу вам всім подякувати за те, що ви гарно вчитесь, бо я знаю, які успіхи ви показуєте на уроках, на олімпіадах. І дай Бог, щоб те, що сьогодні ми, наша фракція Радикальної партії Олега Ляшка і влада місцева, робимо для того, щоб створити нормальні умови вам для навчання, для вашого творчого розвитку, для ваших нових звершень і спортивних в тому числі. От. А сьогодні я... Ці м'ячі хай буде додатком. Я хочу, щоб ми з вами... Ну, давай, малечі, йдіть до мене. Давай. Отримайте м'ячі. От. Хай вони вам допомагають. Це наш невеличкий подарунок до як таке безплатне приложення до нашого майданчика. Хай вам щастить. Я всіх запрошую до будинку культури на урочисте святкування ювілею. Дякую. Ще раз дякуємо за майданчик. Грайте на здоров'я. Дякуємо і запрошуємо всіх на свято. На 55-річчя нашої школи. До будинку культури.